з Тетянкою ми були знайомі, тому що наші дітки старші, Влад, який остався один, і моя донька, вони вчилися разом у класі. Зараз вони навчаються у Ушинського в університеті теж разом. Навіть не знаю, як це можна нам об'яснити. Мабуть, ніяк не можна пояснити, що дитина приїхала додому в гості к бабусі, к друзям своїм, і от таки залишився живий. Вони такі були ціленаправлені, вони знали, що вони хочуть, вони знали, яку професію здобути. І, мабуть, вибору не було, що Олег став військовим, як і тато. Сім'я дуже порядна цих батьків. Коли стало питання війни, то Олег вже працював, а він вже був на фронті. Мама просила, звичайно, Женю, що не йди, хватить, що тато є. І Олежик на війні, він сказав, чим я гірший. І він сидів в воєнкоматі, поки його не взяли, поки він не почав воювати. Ми просто зараз в такому шоці від цього всього, я не знаю. Дай Боже терпіння батькам, якоїсь сили неземної, щоб вони вижили, тому що я не знаю, як можна з цим жити. Як лопалася тебе Христо покаяння. Любив життя, він дуже веселий, відкритий, такий комунікабельний хлопчина. Відізвали його батьки з фронту, тому що молодший брат загинув у 2014 році. І а то він був там, на передовій, прямо в Маріуполі.